У XVIII столітті у Франції сформувався новий художній стиль рококо. Його виникнення зумовила трансформація бароко, що втрачала на той час деякі характерні риси, а також поширення серед творчої інтелігенції та аристократії вінь скептицизму і вільнодумства. Рококо, на відміну від бароко, тяжило до мініатюрних невибагливих форм, уникало контрастів, прагнучи гармонійної колористики та елегійної тональності. Мистецтво цього стилю визначається легкими, ніжними та витонченими формами. У добу рококо високого розвитку досягли декоративні ремесла, зокрема ткацтво, ювелірство, кераміка, різьба по дереву, художня обробка металу. Особливої популярності серед знаті набула косметика – білила, пудра, рум'яна, чорна фарба, сурма, для брів мушки, які у великій кількості використовували як жінки, так і чоловіки. У живописі рококо переважали зображення свят і театральних вистав, закоханих пар, міфологічних персонажів, штучних та природних пейзажів, сцен дозвілля, шляхетних дам і кавалерів. Не втратив своїх позицій і портретний жанр. На картинах того часу люди підкреслено усміхнені, люб'язні, витончені, але досить часто це була маска, що приховувала справжні почуття та емоції.